крок буде правильним. Бажаю всім успіхів, дякую за увагу. Я люблю життя, адже це така прекрасна та яскрава річ, яка дається кожному із нас лише раз. Я мрію стати бізнес-леді у сфері модельного бізнесу. Я прагну довести усім, що модель – це не просто гарна зовнішність, а насамперед це високоосвічена особистість, яка ніколи не зупиняється на досягнутому, а сміливо долає найскладніші перешкоди. Я хочу побажати усім добра та любові. Нехай сьогоднішній день стане для кожної із нас сміливим стартом перед великим майбутнім. Мені 11 років. Я люблю дивитися хороші та добрі фільми. Я мрію стати актрисою. Професія актриси дуже складна, але в той же час цікава. Це постійні зйомки, гастролі, концерти, переїзди. Кожна роль кіно або театрі – ціле життя. Професійна актриса на сцені може втілити різні жіночі характери. Щоб досягти визнання, актрисі необхідно грати складні та небезпечні ролі. Зіграти так, щоб глядач повірив в тебе. Я маю надію, що моя мрія стати актрисою здійсниться. На сцені я для всіх загадка. Інакше дію, то ходжу, дивлюсь так весело, мов казка, що хоч кого заворожу. Мировий подіум і роботи топ-моделі. Народу вас вітаю. Першим лікарем ви зустрічаю. І на руки беру. Наче дороговласне дитя. Супроводжує мене. Сумляне. Беззахисне чадо. Кожен день, кожен мить. Все життя. Я мрію у майбутньому стати лікарем. Не можу я бути життя без допомоги хворих та безпомічних. Хочу бачити усмішки та веселих, здорових, життєрадісних людей. Дети на конкурсе общались, радовались своей победе там. Или плакали, если не победили. Я хочу стать стюардессой. В этом конкурсе было все честно. У меня было хорошее настроение. Мне понравилось, как мы все участвовали. Мы ходили по сцене и показывали костюмы. Мне понравилось больше всего, как мы нас всех награждали. Я хочу стать балериной и танцевать на большой сцене. Я в этом конкурсе не первый раз. Я в разных конкурсах участвовала. Куполюша Кроку, Мишкина Красуня. Мне сегодня понравилось, как вот разные детки выступали. У них были красивые костюмы. Я мечтаю стать в будущем художницей, потому что я люблю рисовать. Я
пожелаю всем, чтобы тут участвовали честно и награждали разными подарунками. Другий епізод нашого конкурсу «Карнавал». Ваші оплески, шановні журі, вихід у карнавальних костюмах оцінюється за фестивальною шкалою і містить у собі дві оцінки – за дефіле та за костюм.